вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні 9 травня, вівторок. Отже, і спочатку коротко основні теми випуску. Покладання квітів, безсмертний полк та сутички. Як у Миколаїві відзначили День перемоги над нацизмом? Далі у випуску. Акція «Перша хвилина миру» – концерт колективів Вищого державного музичного училища «Під відкритим небом». І тематичне свято для найменших миколаївців у дитячому містечку Казка. Це такий праздник, який треба хоч раз в году вспоминати. Отже, в Україні сьогодні відзначають День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Президент України Петро Порошенко та прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у Києві взяли участь у церемонії вшанування пам'яті загиблих. Президент поспілкувався з людьми, які прийшли вшанувати пам'ять загиблих героїв та віддати шану ветеранам Другої світової війни та ветеранам АТО. Урочиста хода на чолі главою держави пройшла алеєю воїнської слави до могили невідомого солдата. Президент поклав квіти до пам'ятника, учасники церемонії вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Оголошується хвилина мовчання. Військовий оркестр виконав державний гімн України, воїни почесної варти салютували з особистої зброї. Завершив церемонію урочистий марш воїнів почесної варти. Цього ж дня президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко у День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні брав участь у церемонії складання військової присяги молодим поповненням окремого полку президента України та 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Глава держави виступив перед військовими. Ми категорично відкидаємо спроби Москви використовувати перемогу над нацизмом в Другій світовій війні для задоволення її реваншистських, імперських і експансіоністських потреб. Друга світова війна закінчилася 72 роки тому, а Кремль все ще поривається командувати Україною, іначе чотирма українськими фронтами 40-х років минулого століття. Сьогодні у Москві під час акції «Безсмертний полк» вони пообіцяли нести портрети російських бойовиків, яких вони послали на Донбас вбивати українців, які з мечем до нас прийшли, а тому від меча і загинули. Глава держави наголосив, що понад 400 офіцерів, сержантів та солдат військових підрозділів відзначено державними та відомчими нагородами за мужність і героїзм. По завершенні церемонії складання присяги оркестр почесної варти виконав державний гімн України. Після цього особовий склад військових частин пройшов перед президентом урочистим маршем. Петро Порошенко поспілкувався з родичами новобранців. Я вам запевняю, що призовники не будуть направлені в АТО, але вони пройдуть дуже добру школу. І велике вам спасибі за те, що ми разом. Святом вас, святом перемоги. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку з 9 травня в Миколаєві посилені заходи безпеки. Ранкова інспекція, перевірка спорядження та документів, інструктаж. Правоохоронці готові до забезпечення охорони під час проведення урочистостей, які присвятили 72-й річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Поліцейські охороняли громадський порядок під час проведення майже 100 заходів, які були заплановані на території Миколаївської області. Забезпечували публічну безпеку на більш ніж 12 масових зібраннях, які відбулись на території обласного центру. Для цього задіяли співробітників відділів та відділень міста, патрульних поліцейських, бійців Національної гвардії та спецпідрозділів поліції, представників служби охорони та громадських формувань. Начальник головного управління Нацполіції в Миколаївській області Юрій Мороз перед початком заходів акцентував увагу підлеглих на важливості вічливого та толерантного ставлення до людей. Хочу, щоб ми всі разом спільними зусиллями забезпечили порядок під час проведення тих святкувань, не допустили провокацій.
І в день перемоги над нацизмом в Другій світовій війні в Миколаєві тисячі людей – це і молодь, і покоління більш поважного віку – традиційно поклали квіти до меморіалу героям-ольшанця. В той же час у нашому мирному місті не обійшлось без провокацій. Все це бачила і наша знімальна група, яка зранку працювала на Соборній. Щороку в цей день до меморіалу приходять тисячі миколаївців, аби вшанувати пам'ять тих, кого забрала страшна війна 1939-1945 років. До місця покладання містяни та гості Миколаєва рушили під жовто-блакитними та червоно-чорними стягами, співали гімн України. Почали пам'ятний захід з хвилини мовчання, після поклали квіти до пам'ятника визволителям Миколаєва та до вічного вогню. Серед присутніх на пам'ятному заході Григорій Михайлович Шейков. Незважаючи на поважний вік, зранку біля меморіалу. Служив артилеристом, був учасником бойових дій з 1942 року. Добре пам'ятає Сталінградську і Берлінську операції та визволення Києва. Це величайший праздник, сина якого немає. Не тільки для мене, для всього людства. Еще не все уразумели цену этого праздника. Победа эта спасла человечество, прямо скажем. Прийшли вшанувати пам'ять полеглих під час Другої світової війни і захисники України, які сьогодні боронять рубежі нашої країни. Это первая война на нашей земле после Второй мировой, и, соответственно, для каждого из нас этот праздник – это день тех боевых традиций, которые нам передали наши деды и прадеды. І ті бойові традиції, які ми, безусловно, чтимо. Нині у Миколаєві проживає 323 учасника Другої світової війни. Завдання влади – забезпечити підтримкою на усіх рівнях. З кожним роком їх становиться все менше і менше. І цей праздник нам напоминання про те, що людям, які не пам'ятають прошлое, у них нету будущого. На багатолюдній площі Соборній не обійшлось і без сутичок. Перша з них відбулась саме під час покладання квітів до меморіалу. На перетині вулиць Соборної та Адміральської стала бійка між воїнами-інтернаціоналістами та учасниками антитерористичної операції. Як наслідок, одному з учасників травмували руку, а іншому розбили фотоапарат. Напало зі спини і сорвало удостоверення журналіста, розбили камеру. Де приблизно було? Це було півчаса назад. От, а, возле Укртелекома? Возле, де стоїть оцеплення. Де зараз стоїть оцеплення. Вирвали блютуз сухо, ну били зі спини. А чоловік, чоловік йшов з нами, йому ударили чимось по руці, зламали руку. Правоохоронці опитали свідків інциденту та зібрали пояснення. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі відеорепортаж про ходу на Соборній. Щоправда, їх було декілька. З одного боку – патріоти, з іншого – безсмертний полк. Не обійшлося без сутичок. Вулицею Соборною йде хода. Попереду українські патріоти, які проголошують незалежність України. Україна понад усе. Позаду – безсмертний полк. Анонсовані провокації сьогодні в Миколаєві. В руках миколаївських активістів та патріотів сьогодні, крім національної символіки, портрети воїнів Української повстанської армії, тих, хто боровся за визволення України від нацистських загарбників. Це пам'ять, як бійців Червоної армії, так і бійців УПА. Вони все одно на благо України боролися. Ті по-своєму. Серед учасників ходи і перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Посадовець розповів, що для нього і ті, хто воював в лавах УПА, і ті, хто воював в лавах Червоної армії – герої. Ну, якщо говорити о людях, які несуть ці портрети, то з двох колон мені ближче – це перше. Тому що
Здесь идут люди, которые все-таки за Украину. Да, много молодежи, которая, как и любая молодежь, более радикальна. Но еще раз говорю, я на этой стороне. Напередодні 9 травня у соціальних мережах анонсувалась акція під назвою «Безсмертний полк». Її учасники також йшли колоною вздовж Соборної. Аби уникнути сутичок під час заходів, солдати Національної гвардії забезпечували правопорядок. Та й попри це з обох боків лунали гасла. Як наслідок, не обійшлось без штовханини. А чого вас тримають тоді? Тварі! Земле мы на ребята, дайте нам наша земля, ваша Россия. Люди щоразу закликали правоохоронців розігнати українських патріотів. В той же час, перебуваючи за спинами силовиків, декламували тексти пісень про священну війну. Колону учасників акції «Безсмертний полк» оточували від самого початку ходи і до покладання квітів до меморіалу героям-ольшанцям. Та словесно провокувати вони не зупинялись майже ні на хвилину, демонструючи при цьому заборонену в Україні символіку. Попри всі сутички та словесні провокації, завдяки діям силовиків під час пам'ятних заходів серйозних правопорушень зафіксовано не було. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось так Миколаїв відзначив День перемоги над нацизмом. Тим часом директор Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович запропонував перенести вихідний день з 9 травня на 8 травня. В'ятрович підкреслив, що мова не йде про скасування 9 травня, і ця дата залишиться Днем перемоги над нацизмом. Також директор Українського інституту національної пам'яті сказав, що немає на меті образити чи зачепити ветеранів. Для більшості з них вихідний день і немає такого великого значення. Значення як для молодого покоління, тобто людей, які працюють. Україна може пишатись своїм внеском у перемогу. Військове телебачення на своєму офіційному ютуб-каналі оприлюднило відеоісторію. Далі інформує Микола Івко, співробітник Національного військово-історичного музею України. Україні належить дуже великий внесок у перемогу над у Другій світовій війні, оскільки Україна була одним з основних театрів військових дій, коли через Україну йшов шлях на Москву німецьких військ. І саме героїчна оборона міст, таких як Києва чи Одеси та Севастополя, саме затримала німецьких загарбників і не дала втілитися в плану Барбароса, за яким вони хотіли дуже швидко подолати українські землі і захопити Москву. Саме оборона Києва, вона фактично врятувала положення. В жовтні 1944 року територія України була повністю звільнена Червоною армією, і війська 1-го, 2-го, 3-го та 4-го фронтів у складі Червоної армії пішли далі на захід, звільнюючи європейські країни. І українці в складі цих фронтів брали участь у звільненні європейських міст та їхніх європейських столиць. В лавах Червоної армії воювала близько 6 мільйонів українців. Тобто українцем за національністю був кожен п'ятий військовослужбовець Червоної армії. З них більше 2,5 мільйонів були нагороджені радянськими нагородами. І з 11 тисяч героїв Радянського Союзу, більше 2 тисяч було саме українцями за походженням. Серед героїв Радянського Союзу та видатних українців, які це був безпрецедентний випадок в історії. Генерал Петров воював з самого початку війни, артилерист, він виконував обов'язки командира артилерійського полку. На плацдармі південніше Києва внаслідок важкого поранення він втратив обидві руки. Але після вилікування він повернувся на фронт і довоював, і все життя служив без обох рук, але служив в радянській армії.
був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. З 4 повних кавалерів Ордена Слави, які стали Героєм Радянського Союзу, 2 були українцями. Це Іван Драченко, який був льотчиком-штурмовиком, та Павло Добинда, який був морським піхотинцем. Також українці брали участь в війні з Японією на Дальньому Сході і в розгромі Кундинської армії. Зокрема, генерал Дерев'янко, який був українцем за походженням, він підписував акт капітуляції Японії як представник Радянського Союзу. Українці також зображені на ключових фотографіях, найбільш відомих фотографіях Великої Вітчизняної війни, зокрема фотографія «Комбат». На ній зображений українець за походженням політрук Єременко. Тому Україна може пишатися своїм внеском у перемогу. У Миколаєві на головній вулиці міста Соборній з нагоди свята чимало пам'ятних заходів було сьогодні. Майстер-клас з виготовлення символу червоного маку організував колектив Миколаївського державного театру «Ляльок». Актори закликали приєднатися не тільки малечу, а й батьків. Колектив театру «Ляльок» влаштовує таку пам'ятну акцію з виготовлення червоних маків вперше. Ініціатива належала директору Вікторії Терещенко. Многие годы лично я, например, проходила, хотела купить где-то этот мак, ну и как-то так не получалось, нигде не было в продаже. И мы решили сделать такой вот праздник и такой подарок нашим жителям, деткам нашим и взрослым. Почему нет? Почему не сделать его своими руками и будешь иметь символ памяти о погибших в этой войне? До участі запрошували усіх охочих. Організатори кажуть, власноруч зробити червоний мак неважко, та й часу на виготовлення треба небагато. Я спочатку вирізав ліпістки, потім їх розтягував, потім я вирізав кружочки, чорні кружочки, і підходив к клею гарячому, потім я клеїв ліпісточок на ліпісточок, і потім всерединку мак, а потім ззаді булавочку. Подібні акції актори-лялькарі будуть організовувати і надалі. Запрошують приєднатися і всіх миколаївців. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А напередодні по всій Україні відбулася акція «Перша хвилина миру». У Миколаєві її учасники традиційно зібрались біля обласного палацу культури. Тут під відкритим небом відбувся концерт колективів Вищого державного музичного училища. Цьогоріч акція «Перша хвилина миру» відзначилась не гаслами і прапорами. Сходи біля обласного палацу культури перетворились на сцену. Тут триває підготовка до унікального концерту під відкритим небом. Його даватимуть вихованці Миколаївського вищого музичного училища. В цей день ми даємо все саме сокровенне, я би сказав так, народу, людям, своїм близьким, родним. Да. А что у нас может быть более святым, надежным и дорогим? Это, конечно, искусство. Музыкальное искусство – одно из главных искусств среди всей гаммы искусств. Это уже в третьем мы проводим такой великий концерт перед нашим областным палацом культуры. И это відзначається как перша хвилина миру. Дійсно, в 1945 році в 22:01 було підписано мирну угоду «Перемога над нацизмом». До початку дійства ще трохи часу. Учасники концерту налаштовують інструменти, випробовують мікрофони, отримують останні наставнови від диригентів та викладачів. До речі, участь у концерті беруть і випускники музучилища. Данило Санітар закінчив цей навчальний заклад минулого року. Буквально тиждень тому я у Львові зустрівся з викладачами свого училища і сказали, що буде концерт 8 числа, і запропонували мені заспівати декілька речей, і я просто не міг ні собі, ні їм відмовити від в цьому задоволенні. Зараз Данило – студент Львівської державної музичної академії імені Лисенка. Займається вокалом. Своє майбутнє бачить на оперній сцені. Його справді розкішний бас не залишить байдужим нікого. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно хоч голки збирай, вийди кохана я працею зморена, хоч на хвилиночку бувай. Перше
під відкритим небом виступав єдиний в Миколаєві симфонічний оркестр. Класичні твори у його виконанні викликали шквал оплесків. Поки готувалося до виступу оркестр струнних інструментів, пісні років Другої світової співав Анатолій Сорочан. Як зустрічали глядачі виконавців, краще за все скаже цей фрагмент концерту. Звучить пісня «Фронтового шофера». Концерт тривав до 22 години. Опісля, за традицією, сповістили про початок першої хвилини миру. Іменно 8 мая, уже не перший рік, на цій площі збираються люди для того, щоб порадуватися той великій побіді, яка була багато років назад. Дай Бог, щоб більше такого не повторило, щоб на нашу землю в ближайшее время настав мир, щоб ми жили і процвітали, і не знали ніколи горечі війни. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще один урочистий захід в Миколаївському музеї суднобудування і флоту. На ньому побували наші журналісти. Запрошувати ветеранів Другої світової, дітей війни та усіх охочих миколаївців до музею суднобудування і флоту цього дня стало вже доброю традицією. Ми щорічно проводимо концерти, заходи, присвячені річниці Великої Перемоги. Справа в тому, що ми вважаємо, що ця тема дуже нам близька, тому що в музеї багато експонатів, які пов'язані з тематикою Великої Вітчизняної, Другої світової війни. Це моделі кораблів. Особливим гостем для колективу музею став Олександр Григорович Вичаров, ветеран Другої світової війни, заслужений майстер народної творчості УРСР, чемпіон Європи та світу із судномоделізму, художник та ювелір. Саме його моделі прикрашають місцеві та європейські виставкові зали. У 15 років він вже служив на військовому тральщику та всіма силами допомагав виборювати перемогу. Кожен день – це відповідальність. Кожен день – это война, это требования, это боевая служба, это не просто, так сказать, в боевой обстановке. А на флоте не бывает ни дня, ни ночи, никогда спокойно. Для ветеранів підготували святкову концертну програму. Вихованці дитячої музичної школи номер 1 виконували етюди та пісні часів війни. Гости так захопили виступи, що деякі не стримували емоцій та підспівували вголос. Також на заході згадали та вшанували пам'ять тих, хто так і не повернувся з війни. Один мудрець сказав: обиди записуйте на піску. Благодарення пишіть на мраморі. Я вважаю, що найголовніша благодарність і мрамор, на якому треба записати благодарення тим воїнам, які не повернулись з фронту, які зробили цю перемогу. Організатори запевняють, з кожним роком актуальність проведення заходів, присвячених Дню Перемоги, зростає. Молоді необхідно нагадувати про події часів Другої світової війни, а ветеранам показувати, що подвиги пам'ятають. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тематичне свято для найменших миколаївців влаштували і у дитячому містечку Казка. Щоправда, захід зібрав до півсотні відвідувачів. Втім, організатори відпрацювали на відмінно. Були і пісні, і танці, і конкурс малюнку на асфальті. Керівництво дитячого містечка Казка у ігровій розважальній манері вирішили нагадати молодому поколінню про невмирущий подвиг предків. Для малечі організатори підготували низку тематичних ігор. Діти поливали квіти для ветеранів, малювали листівку з поздоровленням, співали пісні часів війни та змагались у влучності. Тільки з допомогою таких мероприятий в ігровій формі ми можемо розказувати підростаючому поколінню о тих великих подвигах, які совершали наші діди, прадіди, для кого-то вже і прапрадіди, в боротьбі за нашу свободу, за те, щоб ми могли жити в такій прекрасній країні. Діти більше сприймають ігрову форму, ми повинні доносити, це наша історія, і наші потомки повинні знати об цій історії.
Марійка Смирнова потрапила на свято випадково. Вони з мамою після урочистої ходи гуляли на свіжому повітрі та вирішили зазирнути до казки. Дівчинка радо взяла участь у іграх. До виконання завдань вона поставилась серйозно, оскільки 10-річна гімназистка вже знає про свято перемоги і шанує пам'ять героїв. Это такой праздник, который надо хоть раз в году вспоминать, потому что он в честь тех, которых мы никогда не забудем и которые положили жизнь за наш край. Співробітники дитячого містечка постійно готують ігрові програми до кожного свята. Головна мета не тільки розважити дітей, а й навчити новому. Дітям завжди подобаються наші мероприятия. Ну, діти залишились довольні. Детям намного интереснее воспринимается информация и легче, когда она в игровой форме. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини цього дня, вівторка, 9 травня. Я бажаю вам всього найкращого і головне – миру.